все. Украины ни слава, ни воля, ше нам, братья украинцы, усмехнется доля. Разом з тим у нас було відчуття внутрішньої свободи, незалежності. Ми скинули тирана, ми скинули хама з наших плеч, з наших спин. Ми прибрали паразитів і кровопивців, олігархів, російську п'яту колонну. Але виявилось не всіх і ненадовго. Синьо-зелений реванш, який сьогодні ми спостерігаємо, крокує по всій Україні, смердить гірше, ніж синьо-зелені водорості. Молітися Богові одному, молітися правді на землі, а більше на землі нікому не поклонітись. Все брехня, попи і царі. З днем народження, Тарасе!